Село Широке розташоване посеред гірської місцевості і має чимало принад. Однак тут всього лише один навчальний заклад. І то більше 5 років тому він підлягав реорганізації із-за незначної наповнюваності. Але його таки відстояла громада, тому він функціонує і донині. З потужністю майже 100 учнів школа зараз нараховує всього 25. Молоді сім'ї виїжджають, тут встають старики. Власне, це не єдина проблема. Як і більшість сільських шкіл, Широцька школа на десятки років була покинута на призволяще у питанні ремонту. Школа побудована 1974 року і другий корпус 75-го. Після того ніяких ремонтів, поточні ремонти були. Школа була побудована господарським способом. Хоч даному навчальному закладу вже 5-й десяток, однак нагальна потреба замінити дах виникла тільки кілька років тому, коли почала затікати стеля. Тоді це стало проблемою номер один у школі, а торік її порушили і на рівні району. Ми зверталися вже прошлий рік, щоб перекрити, бо злізали череп, там падав, ми робили заміну. Районні депутати, вони нам посприяли, що на район виділив нам кошти. Власне, районна влада не стала гаяти часу і наразі старе шиферне покриття школи замінила на нове. Голова Хустської райдержадміністрації каже, оновлення торкнеться усіх шкіл в районі, а їх нараховується майже з півсотні. Ми на сьогоднішній день активно продовжуємо роботи із капітального ремонту Хущини. Зокрема, це стосується і освітньої галузі. Проводимо роботи із реконструкції даху у Широцькій школі. Вартість робіт по Широцькій школі перевищує 1 мільйон гривень. Там у нас проводяться роботи на 2 приміщеннях. Власне, вона роботи підходять до завершення. Окрім того, що тут міняють крівлю, горищі ще й утеплюють, аби школярам створити належні комфортні умови взимку. Роботи наразі на фінішній прямій, джерело ж фінансування – районний бюджет.